Розкажи мені, що тобі наснилося цієї ночі? Мені наснилося, що я був Олен. Я була дуже голодна, а він був поруч зі мною. Я напився води з джерела. Уві сні ти був твариною, якщо я правильно тебе зрозуміла. Мене звати Андре, я фінансист. Марія Раш, я контролер якості продуктів. Ви збираєтеся на побачення? Слухайте, у вас є якийсь засіб після гоління? Так, маю таке. А тепер я хочу спитати про щось особисте вас обох. Скажіть мені відверто, що саме вам наснилося минулої ночі? Я думаю, що ти дуже гарний. Не можу в це повірити. Що, ви живете разом? Дотики. З цим ти не можеш впоратися, чи не так? Так. Отже, над цим ти і маєш працювати. Що ти про це думаєш? Не надто легко коїти себе дурня. Я так сильно тебе кохаю. Я помираю. Я також люблю тебе. Тіло і душа.